такими запальними та патріотичними піснями розпочався концерт акторів Академічного театру драми та комедії імені Шевченка. Такі вистави приходять наразі у виїзному форматі. І здебільшого для глядачів, які нині потребують психологічного розвантаження. Сьогодні це вимушені переселенці, які приїхали до Кривого Рогу з гарячих точок. Перед цим артисти давали концерти для військових та тих бійців, які нині знаходяться у лікарнях. Це, по-перше, підтримка, може, бойового духу, морального духу. Програма дуже різноманітна, не тільки патріотичні пісні, це і патріотичні, це і народні пісні, які знають, і люди нам підспівують, і це дуже важливо. Дуже багато в нас веселих пісень. В нас в програмі є гуморески, тобто намагаємося ще й підтримати такий гумористичний настрій у наших слухачів, які. І також це пісні, які знають, ну, можливо, всі українці. У цьому навчальному закладі наразі проживають понад півсотні людей, які вимушено полишили свої домівки. Тут вони отримують не тільки дах над головою, харчування та медичне обслуговування, а й дозвілля. Творче шефство над переселенцями взяли на себе актори театрів «Академія руху» та Тараса Шевченка. В закладі щотижня проходять культмасові заходи з представниками театру. Люди залюбки ходять на вистави, на музичні концерти, виходять як діти, так і дорослі. Забувається про це все, що ми бачили, що ми чули. Ну, успокоюся, все хорошо. Дуже приємно не тільки дітям бути присутніми на цих заходах, але і дорослим. Ми вдячні. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.